Кілька новин із Національного банку. Звісно, про гроші. Голова правління НБУ, як і в Смолій, усе ще очікує транш від МВФ до кінця року. Проте не уточнює, а які ж умови доведеться виконати державі, щоб отримати чергову порцію кредиту. Ну, і друга новина в Україні – нова банкнота у 1000 гривень. І сьогодні вона в обігу. З лицевого боку – портрет Володимира Вернадського, видатного вченого та філософа, на звороті будівлі Академії наук України. Основний колір купюри – блакитний. В останні гроші найвищого номіналу, а це 500 гривень, вводили в обіг іще 2006 року.